електронної пошти. А це речі, ну, як не зовсім логічні, тому на сьогоднішній день, тому що вони історично розвивалися з інших протоколів, з іншої архітектури інтернету. Ну, може, такі самі були автономні системи, але тоді в перші десятиліття не було постійного зв'язку. Були якісь сервери, які періодично, ну, якісь мали постійний зв'язок з іншими серверами. Мається на увазі крупні університети, а може і не крупні, і державні органи Сполучених Штатів. Це були перші користувачі інтернету. Між деякими серверами був постійний зв'язок, деякі сервери працювали постійно, але встановлювали зв'язок періодично, використовуючи те, що на сьогоднішній день, ну, чи, мабуть, 10 років назад називалося діалап. Комутований зв'язок. Тому клієнти, які бажали надіслати електронну пошту, вони надсилали її своєму серверу, серверу своєму дому, своєму, мається на увазі, не своєму власному. Ні, на тему своє, не своє. Мені нравиться кадр з фільму з Вілом Смітом, там, де він якогось африканського принца грає. Говорять, він був зрослий парень. У него были свои деньги. В смысле, это были его деньги, показывает его профиль и профиль на банкноте какой-то африканской страны. Тобто поштові сервери доменів цих користувачів, яким вони передавали пошту, а ті потім доставляли таким самим серверам в домені отримувача. Надсилач, як його, той, хто надсилає пошту, і той, хто отримає, не мали постійного зв'язку з сервером, з тих міркувань, що їх комп'ютери були включені. Вони ще комп'ютерів не було, вони мали термінальний доступ до чогось, що нагадує, ну, що сьогодні простіше назвати мейнфрейм. Тому міні-комп'ютер є це неоднозначний термін, а мейнфрейм щось немає альтернативних поглядів. Є хто не знає, може, ну, але є традиційне уявлення про мейнфрейм. І ті інші мали непостійний зв'язок з сервером, тому вони надсилали пошту серверам своїх доменів, а ті потім один іншому пересилали. І теж не напряму, тому що не було постійної топології. Так, з цього починалася архітектура електронної пошти. Але на сьогоднішній день, звісно, простіше, щоб було, щоб клієнт напряму надсилав електронну пошту серверу отримувача, а той забирав її на сервері, коли має постійний зв'язок. Але історично архітектура значно значно складніша. І це ще тільки поверхнева її картина. Ось тому є три сегменти протоколів. Ну, мабуть, їх не так багато так званих альтернатив. Протоколи, якими клієнти надсилають пошту серверу, і протоколи, якими сервери надсилають пошту між собою, і протоколи, якими користувачі забирають пошту зі своїх серверів. До речі, остання ділянка в ланцюжку доставлення електронної пошти на сьогоднішній день вже. Протоколи залишилися, є клієнти, які забирають пошту, але простіше робити це, як, мабуть, більшість з вас робить, через веб-інтерфейс. До речі, це, в принципі, альтернатива протоколу електронної пошти IMAP, де ми ще не дійшли до якихось властивостей, де клієнт нібито працює на сервері. Тобто він встановлює з'єднання, і вся пошта, всі дії виконуються на сервері. А інший протокол POP3 клієнт просто забирає електронну пошту. Тобто IMAP – це протокол доступу до електронної пошти, а протокол POP3 – протокол, яким забирають електронну пошту. Протокол SMTP – це протокол, яким пересилають електронну пошту. І клієнт до свого сервера, свого домена, якщо в нього є поштовий сервер, він теж не користується веб-інтерфейсом, і сервери між собою. Це така
така архітектура. Ці всі протоколи поштові, вони текстові. Тобто можна їх в Wireshark-у побачити, як на кшталт, як HTTP буде діалог між клієнтом і сервером, набір команд, далі будуть приклади. Якщо маєте відношення до технології електронної пошти, вам потрібно буде порозумітися з форматами повідомлень електронної пошти. Тут теж, я думаю, не все логічно, тому що це надбудова якихось попередніх версій формату. З логічної точки зору мені теж там, ну, можна запам'ятати, пояснити, чому так іноді не виходить. І ще буде у нагоді розуміння форматів повідомлення електронної пошти, заголовків і, власне, вкладень, коли проходить розслідування, це громко сказати, коли потрібно розібратися в підміні адрес електронної пошти. Справа в тому, що якщо сервери пересилають не напряму, а, ну, хоча напряму це теж ланцюжок серверів, коли є ланцюжок доставки пошти між серверами, кожний сервер залишає свій... Хотілося сказати слово «послід», але задача це ще десь. Залишає свій слід, свою мітку в форматі поштового повідомлення, де вказує багато своїх атрибутів. Тому якщо хтось в цьому ланцюжку, мається на увазі особа, здійснив підміну адреси відправника, так званий спуфінг, то це буде, скажімо так, інформація буде видно, фальшивий адрес буде в самому повідомленні, але в цьому ланцюжку серверів, які віддавали та забирали електронну пошту, буде нестиковка між двома сусідніми абонентами. Він назвав себе так, а насправді він називався інакше. Можна буде, якщо прослідкувати цей ланцюжок, можна побачити розрив. Ви від цього не узнаєте, не з'ясуєте справжню адресу того, хто здійснив підміну, але сервер, на якому здійснювалась підміна, можна буде виявити. До речі, я таку річ робив останній раз на минулому тижні. Люди проходять, ну, скільки то з вас, мабуть, 30-ро дійдуть до кінця, завершить до кінця цисківський курс. Ну, там вже 29, я думаю, хто ще з тих, хто не завершив першу частину, піднапружиться. Ну, приблизно 30. І ось двоє людей присилають мені пошту, що вони закінчили такий тест, відкрийте мені наступний. Тричі в такому самому порядку, Петя і Коля, наприклад, і з інтервалом в одну хвилину. Якось дуже, ну, не так багато людей цим займається, щоб така була синхронність. Ну, мені якось незручно спитати, чи ви проживаєте разом, чи у вас якісь інші відносини, чи, може, банально, хтось для когось просто робить ці тести, і такі в них ділові відносини. Але дивлюся на, ну, це вже лірика, мені байдуже, хто з ким де проживає, але якщо то робила одна особа, то буде, оба листа надсилала, то буде, звісно, той самий ланцюжок серверів. Ну, буде кореляція між поштовими заголовками. Дивлюся, відкриваю на перший раз, на другий, на третій поштові заголовки, порівнюю, ні, там кореляції нема, сервери різні. Ну, мабуть, хтось комусь розповідає, хіхікає, каже, так, люди ж синхронізуються за якимось зумом чи з якимось іншим месенджером і працюють в інших точках, може цілої країни. Ну, тобто розслідування не показало якоїсь кореляції між поштовими повідомленнями, лише час. Але мені теж
прийшлось відкрити заголовки, здогадатися, що там що означає, і прослідкувати цю послідовність. Коротше, якщо буде потреба, ви розберетеся з форматом поштових заголовків і з місцем, де як виглядає фактично підміна адреси. До речі, якщо ну, такі сервіси, я не досліджував окремо сервіси електронної пошти, їх роботу, більшість з них скривають більшість атрибутів клієнтів. Вважають, навіщо в повідомленні залишати якісь атрибути клієнтів. Ну, більш того, якщо це веб-інтерфейс, то атрибути – це атрибути фактично браузера. Чим клієнт взаємодіє з сервером електронної пошти, взаємодіє браузером. Але якісь атрибути в кожному випадку непрямі можна знайти, за якими можна ідентифікувати той браузер, яким клієнт відправляв свою електронну пошту. Тобто є багато цікавих спостережень, які стосуються формату повідомлення електронної пошти. Ну, формат маємо описує типи даних, які можуть формувати зміст поштового повідомлення. Я думаю, тут навіть те, що виділено червоним, вже пояснює, як виглядає складне повідомлення. Опис тривіальний заголовок, тобто заголовок може бути значно більше. Це, мабуть, я зараз не на 100% вручаюсь, це, мабуть, обов'язкові атрибути. А далі вкладені об'єкти, границя цих об'єктів і тип повідомлення цих об'єктів. Для кожного, ну, далі протокол POP3, сеанс і протоколи POP3 і EMAP виглядає як текстовий діалог на кшталт того, що ви бачили в Wireshark стосовно HTTP. Ну і для зручності Wireshark показує, що вже ніяких проблем з інтерпретацією не було, показує різними кольорами команди, які вводить клієнти, які вводить сервер. Але протокол POP3 не зберігає інформації про сеанс і виглядає так, і повторюю, що нібито клієнт просто забирає повідомлення з сервера, ніяких дій на сервері не робить. І протокол EMAP історично був дещо складнішим, мабуть, пізніше з'явився, і в нього значно більше функціональності, а головне з них глобально – це працювати з електронною поштою напряму на сервері. Нібито ви працюєте з веб-інтерфейсом. Ну, тоді, коли з'явилися ці протоколи, мабуть, ще не настав 93-й рік, коли Тім Бернерс-Лі запропонував свій винахід. І став він популярним не в 93-му, а мінімум в 95-му році. І з появи, до речі, Windows 95. Тоді почався, як це кажуть, бурхливий розвиток інтернету. Ну, щось я в нас цього бурхливого розвитку не побачив. Там в 97-му вже щось з чимось працювали, якісь були кволі сервіси, кволи доступ до інтернету. І ще, ну, це вже історія, це вже давно було. Далі протокол FTP. Протокол передавання файлів. Знов-таки, протокол HTTP має всі технічні механізми для того, щоб заміщувати собою протокол FTP. І, до речі, іноді можна не побачити, якщо до сервера FTP звертатися через браузер, браузер автоматично розуміє протокол FTP, і ви різницю побачите, мабуть, лише в строці URL, де буде написаний метод доступу FTP. Тобто він в багатьох можливостях перекривається протоколом HTTP, але все одно буде, не буду
давати свої міркування, все одно буде ще багато років для чогось використовуватись. Теж виглядає як текстовий протокол, де клієнт видає команди, сервер відповідає кодом відповіді. Тобто головне у відповіді клієнта – то цифра коду, а все інше пояснення може бути відсутнім, може бути іншим, може взагалі на іншій мові бути. Тобто клієнт має розуміти код повідомлення і показувати сам текст повідомлення, але це текст може бути незрозумілим. А код має бути у всіх клієнтів однаковий для тієї самої події. Хоча клієнти, сервери підтримують різну підмежину кодів відповіді. Основна особливість протоколу FTP в тому, що він відкриває два з'єднання. От перше з'єднання, спочатку, коли клієнт вводить команди, але не отримує файли, це клієнт відкриває доступ, відкриває з'єднання з 21-м портом сервера, а потім, коли передається файл, сервер відкриває зворотнє з'єднання з адресою клієнта через 20-й порт. На сервері то буде 20-й порт, а через перше з'єднання клієнт повідомляє свою динамічну адресу. Тобто то буде на 20-й порт якийсь, скоріше за все, більше, ніж за 1023 для тимчасових з'єднань, які буде відкрити для серверу. Тобто сервер фактично встановлює з'єднання з клієнтом і передає йому той файл. Після цього з'єднання завершується, коли файл передано. Така логіка роботи протоколу FTP. І це, до речі, ускладнювало його роботу через NAT, через фаєрволи, через якісь інші механізми контролю мережної активності, які не є механізмами захисту. Є ще технології, які схожі на фаєрволи, скоріш на фаєрволи, ніж на системи виявлення атак, але працюють як проксі. До речі, проксі теж в тому самому наборі, тому є варіанти, як це налаштовувати, а з іншої сторони, зі сторони протоколу FTP, є пасивний режим, коли сервер не встановлює з'єднання. Воно фактично вирішує цю проблему, але потрібно про це знати, щоб можна було його використовувати. Нагальної потреби в використанні протоколу FTP для передавання своїх файлів іншим нема, але якщо якісь ресурси відкриті по FTP, звісно, вам доведеться з ними працювати, і, скоріш за все, браузер всю роботу зробить за вас автоматично. Все буде виглядати як каталог файлів на веб-сторінці, але протокол доступу буде іншим. Більш принциповим для мережних спеціалістів це протокол TFTP. Якщо FTP послуговується послугами TCP, то TFTP використовує UDP. І це накладає відбиток на більшість його операцій. Він розроблений як максимально простий протокол, під назвою тривіальний протокол передавання файлів. Використовується для прошивки якихось пристроїв, для завантаження образу операційної системи, щось таке. Тобто для запису інформації на прості пристрої. Для того, наприклад, щоб ті самі залізяки Cisco оновити, теж використовується протокол TFTP, в них прошити протокол TFTP, повторюсь, на самому найнижчому рівні, мається на увазі щось на кшталт, він називається там BootProm, і це щось на кшталт BIOS-а, базової системи завантаження і управління пристроєм. Тобто, якщо операційна система полетіла, все одно є тривіальна операційна система, яка дозволяє
щось з пристроєм зробити, щось якусь інформацію побачити, якусь інформацію змінити, і в тому числі, що стосується мережних пристроїв, маршрутизаторів і комутаторів, які ви, до речі, в якомусь там текстовому матеріалі я вам пояснення надсилав, вони всі з цим працюють. Більш сучасні, те, окрім цього, можна прошивати, так сказати, через USB-флешку. Але це не є стандартизованим інтерфейсом. Тобто це з точки зору внутрішньої будови складніше організувати повноцінний USB-хаб то інше. Тобто в сучасних пристроїв такої проблеми обмежень місця, обмежень можливостей чіпів нема, але все залежить від того, наскільки часто потрібно їх оновлювати. Тобто я думаю, що протокол TFTP теж буде існувати багато років і, мабуть, переживе протокол FTP. Бо не просто придумати більш простий протокол передавання файлів. Теж робота протоколу FTP може бути інтерпретована як текстовий протокол. Команд клієнта всього дві: read файл і write файл. Ім'я файлу, режим. Файл розбивається на блоки по 512 байт, блоки нумеруються, і кожен блок підтверджується окремо. Це, звісно, дуже обмежує ефективну швидкість, з якою працює протокол TFTP. І передбачена автоматична повторна передача після закінчення тайм-ауту. І ось декілька, мабуть, вже років 5 тому я, коли отримав один з тих своїх великих пристроїв, мабуть, не великих, а маленьких, один з найпростіших, мабуть, найстаріший з них. Ось, звісно, там був TFTP, як виглядає робота, як піднімається TFTP сервер в Linux, чи то він є вже в ядрі, не в ядрі його підтримка, чи то є підтримка цього серверу. Там є так звані прості сервіси, які обробляються, реалізуються одним сервісом. Мабуть, він і NetD називається, якщо я не помиляюсь. Ось, тобто є багато простих сервісів на Linux, для яких не потрібно їх окремо встановлювати, вони встановлюються одним сервісом, і їм вже підтримуються, не потрібно для кожного простого сервісу, наприклад, синхронізація годинників, це теж простий сервіс. Там, до речі, два є протоколи NTP і NNTP. Є відмінності, але про це мова не зараз. Конфігурується в файлі конфігурації цього inetd, включається TFTP, просто потрібно щось розкоментувати і вказати директорію, де будуть зберігатися ці файли, і доступ до якої буде надано через протокол TFTP. Потім виконується команда, завантажується пристрій в режимі bootprom, це або деяка магічна комбінація з тієї невеликої кількості кнопок, які є на поверхні, або через консольний доступ якась магічна комбінація, типу Shift Caps Lock чи Shift Escape, щось таке, передається така команда, і під час завантаження, або в момент завантаження, така логіка. А далі пристрій переходить в режим bootprom і сприймає, одна з команд, це буде команда TFTP. Вказується IP-адреса і може бути ім'я файла, може не бути імені файлу, тобто весь TFTP-сервер буде віддавати лише один файл, мається на увазі, якщо потрібно його забрати. І ось завантажується цей файл. І дивлюся, через щось мені пишуть.
В чем преимущество, если его разбиение ограничивает, в чем преимущество TFTP над FTP, если его разбиение 512 байт ограничивает скорость? А разве основным преимуществом UDP не является большая скорость, чем TCP? Скорость ограничивается не UDP, а тем, что каждый пакет подтверждается отдельно. Я не написал в материале, касающемся TCP, формулы производительности. Она, если 3 минуты пофантазировать, можно ее даже эмпирически, без какого-то там коэффициента выяснить. Она же будет, в принципе, справедлива, если ее сократить, значительно сократить, она же будет справедлива для производительности протокола TFTP. Так вот, пакет передается только после того, как пакет передается лишь после того, как подтверждено попередний пакет. Тому це розмір, його швидкість буде, я вам точно скажу, для TCP потрібно було фантазувати, ще думати, а для FTP потрібно було ще згадувати, а для TFTP все простіше. 512 байт передається за час приблизно, який дорівнює часу кругового обігу пакета. Насправді дещо більше. Ось, і це буде обмеження зверху продуктивності протокола TFTP. І тут справа не в UDP, а в механізмі підтвердження. Ось в чому річ. І так, після завантажу, намагаюся завантажити образ операційної системи, десь на 11 секунді чи на 20 секунді процес обривається, я знову його запускаю, знову обривається. Так. І так повторюється декілька разів. Я ж не тупий, я вже через 5 разів догадую, що щось пішло не так. Ось, і починаю вже рахувати пакети. Виявляється, що через, наприклад, 11 пакетів. Чи 21, там щось таке. Думаю, що ж там таке, чи блок битий був, чи щось таке. Починаю дивитись, виявляється, що через скільки-то там секунд сервер, тобто комп'ютер, на якому встановлено TFTP сервер, забуває MAC-адресу цього пристрою. Пристрій спочатку відповідав на протокол ARP, а потім далі не вважає потрібним відповідати на протокол TFTP. Тому що він примітивний. Це примітивна операційна система в Bitpromі. Ось. І після якоїсь секунди сервер забуває MAC-адресу і не може передавати пакети цьому пристрою. Ну, з пристроєм я нічого з битпромом зробити не можу. Взагалі там операційної системи вважаємо, що поки що немає. Є стара, але вона теж нічого не зможе зробити. Ну, так я з півхвилини думав, а потім згадав, що є така можливість, як статичні записи протоколу ARP. Ось я записую. Якщо то була Вінда, ну насправді, сервак то на Лінуксі був, але віртуальна машина працювала на Вінді, мабуть, там десь прописую команду ARP з якимось з точним вказанням відповідності MAC-адреси, IP-адреси, і вона працює. Ось така була моя останній конфлікт з протоколом TFTP. Далі в нас що? Встигнемо? А може не встигнемо? Далі протокол, так, поки хвилини не завершилися, щоб зразу не запускати, значить, в нас часу до кінця вистачає, ми робимо 10 хвилин перерви, потім я запускаю, вас запускаю, запускаю сервер, даю вам посилання, і буду про всяк випадок сидіти біля комп'ютера, але вже монітор виключу. Тому, вам, до речі, рекомендую, як це за нормативом, включити камеру, щоб я міг вас краще бачити. І, до речі, мікрофон, щоб міг вас краще чути. А свою камеру вимкну, тому що я для того, щоб менш розвантажити комп'ютер, бо зум іноді його якось робить більш повільним. Запущу зум на іншому комп'ютері, а там в мене камери нема. Тобто я вас буду бачити, а ви мене ні. У нас
Наступний протокол – це протокол BOOTP. Він був попередником протокола DHCP і історично використовує ті самі порти. В принципі, є, можна сказати, що є підмноженою спрощеним варіантом DHCP. Використовує два порти. Використовує два порти. Один використовує. Ні, це не зараз. Зараз мікрофон не потрібен, якщо ви нічого не хочете сказати. Це потім, коли контрольна буде. То там не можуть виключити. Та я можу виключити, але це буде час, поки я знайду в кого мікрофон блимає. Так простіше. Клієнт використовує один сервер, порт, сервер використовує інший. Теж як для детермінізму, тому що поки клієнт не отримав IP-адреси, в нього, мабуть, щоб не налаштовувати, коротше додатково клієнта. Протокол SNMP теж важливий для безпосередньої роботи з мережними пристроями. Виглядає як протокол, який має, теж може бути інтерпретований в текстовому вигляді, але там насправді не так багато полів в цих пакетах. Архітектура складається з трьох компонентів. Керуюча станція – це фактично, клієнт вона чи сервер. Є керуюча станція, яка надсилає команди і отримує повідомлення від агентів. Агент – це екземпляр програмного забезпечення, який встановлений на якомусь хості. На хості може бути встановлено декілька агентів. Це не є еквівалентом хоста. Ось через керуючу, це протокол керування, надсилання інформації керування і отримання інформації, статистики, діагностики тощо. Знов не встигли, хвилина закінчується. Останні два протоколи були протокол NFS, це протокол дистанційного монтування файлової системи з міру Unix, і протокол Remote Login. Remote Login – це був попередник протоколу Telnet. Текстовий протокол, який реалізує доступ.